Ще зранку він телефоном спілкувався зі своїми рідними, а вдень його життя обірвав ворожий дрон. Воїн Дмитро поклав своє життя, щоб ми з вами жили. Дмитро Дротянко родом з Оріхова, по якому нині окупанти гатять чи не щодня. На фронт чоловік пішов з 2014-го. За 3 роки повернувся до цивільного життя. Працював на місцевому підприємстві. Втім, коли почалася повномасштабна війна, знову став на захист країни. Спочатку долучився до лав місцевої ТРО, а потім в бригаду спеціального призначення «Азов», розповідає його побратим на псевдо «Батя». Як тільки був організовувався контрнаступ, ми в нього участвували. Добрий, дуже такий відзивчивий, вольовий такий. Він був солдатом, посаду обіймав навідник міномета. Згодом Дмитро перевівся до бригади оперативного призначення «Карадаг», у складі якої боронив запорізький напрямок, де 4 липня дістав смертельних поранень. Було скинуто так боєприпас з епігідромна, коли він якраз знаходився на передовій. Ця звістка вибила нас із колії. Більше 20 років ми прожили на одній площадці. Добра людина завжди допоможе, прийде, коли потрібно, спокійний, дуже любив футбол. У Дмитра залишилась дружина Наталя та донька Марія. Зутра вони з ним спілкувалися, а в ньому вже сталася трагедія. Не вийшов на зв'язок. Машенька закінчила 11 класів в цьому році золотою медаллю. Хотіла ж батька порадувати, але не прийшлося, мабуть, побачити. Якщо воскресіння життя спокій спочило воїна, Дмитра Христе Божий, ми тобі славу силаємо. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.